Третя світова не починається. Іран кілька днів погрожував, що от-от атакує Ізраїль. Якщо це станеться, писали світові ЗМІ, експерти і політики, то можливий початок Третьої світової. Адже обидві країни, ймовірно, мають ядерну зброю, а ще, вірогідно, за Ізраїль вступляться інші держави. Іранську атаку, яка почалася вчора близько 22-ї за київським часом, Ізраїль та його союзники відбили за ніч. А вже зранку Єрусалим відкрив свій повітряний простір. Що ж сталося вночі? І головне, як Ізраїлю вдалося захиститися? Розкажуть мої колеги. Ізраїльтяни прибирають залишки іранських ракет поблизу бедуїнського селища. Одна з них поранила місцеву 7-річну дівчинку. Зараз вона в лікарні. Ракет було багато, і ось ця впала близько 1-2 ночі. Тож ви бачите, ми забрали дітей, відвезли їх усіх в притулки в Араді. А я залишився чекати. А тут ні схованки, геть нічого. Уночі Ізраїль пережив найбільшу масовану повітряну атаку в історії. Іран вдарив по єврейській державі 130 шахедами, 30 крилатими та 120 балістичними ракетами. Безпілотники та крилаті ракети збили ще до того, як вони увійшли в ізраїльський повітряний простір. Атаку відбивали за допомогою сил США, Великої Британії та Франції. Минулої ночі Іран розпочав атаку на Ізраїль і запустив понад 300 загроз різних типів. Вони зустрілися з повітряною та технологічною перевагою Цахалу в поєднанні з сильною бойовою коаліцією, яка разом перехопила абсолютну більшість загроз. Перехоплено 99% засобів, спрямованих на територію держави Ізраїль. Саме тому інформації про загиблих досі немає. Відомо, що кілька людей у важкому стані. Близько 30 мають різні поранення. Також несуттєво постраждала військова база на півдні Ізраїлю. Атака тривала понад 5 годин. Ізраїльська влада готувалася до неї. За кілька годин до нападу прем'єр-міністр звернувся до свого народу. В останні роки, а тим більше в останні тижні, Ізраїль готувався до ймовірного прямого нападу з боку Ірану. Наші системи захисту розгорнуті. Ми готові до будь-якого сценарію, як в обороні, так і в атаці. Держава Ізраїль сильна, Цахал сильний, громадськість сильна. У Тегерані нагадали, що атакували Ізраїль у відповідь на вбивство 7 іранських військових ватажків. Вони загинули внаслідок ізраїльського удару по сирійській столиці Дамаску. Операція успішна, вважає Іран, а її цілі цілком виконані. Операція «Чесна обіцянка» була успішно завершена та досягла всіх своїх цілей. Її причиною було те, що сіоністський режим перетнув червоні лінії. Операція була спланована так, щоб були вражені і великий розвідувальний центр, який надавав сіоністам необхідну інформацію для цього злочину, і авіабаза «Неватім», звідки вилетіли літаки F-35, щоб обстріляти наше консульство в Дамаску. Іран пообіцяв не завдавати подальших ударів, водночас застеріг Ізраїль від дій у відповідь, а США – від будь-якого втручання. Тим часом армія Ізраїлю захищається від інших недругів – ліванців. Напередодні іранської атаки ізраїльтяни протягом кількох днів відбивали ракети ліванської Хезболи на півночі країни. І сьогодні завдали удару у відповідь по великому виробничому об'єкту сусідів-терористів. Тим часом Тель-Авів живе порівняно спокійним життям. Завдяки Цахалу та союзникам Ізраїлю, які допомогли відбити повітряні цілі. Знову відкриті аеропорти, а всі демократичні країни засуджують атаку з боку Тегерана. Президент США Джо Байден провів кількагодинну нараду з силовиками та зідзвонився з ізраїльським прем'єром. На сьогодні він скликає позачергову зустріч країн G7. Тим часом іранці цієї ночі влаштували справжнє свято замість сну, радіючи, що їхні дрони та ракети летіли на ізраїльську землю. Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».